дослідив для вас питання із прийняттям військового збору для ФОП. Виявляється, на нас насувається немала податкова реформа. Також взяв коментарі у Гетьманцева по цьому питанні, тому додивляйтесь до кінця, щоб розібратися, чого нам очікувати від влади. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підписуйся на мій канал, щоб не пропускати такі корисні відео, ну а контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на ролику. Владі не хватає грошей. Крім того, міжнародні партнери зобов'язують Україну самостійно заробляти більше. І це треба робити шляхом стягнення додаткових податків. Перше, що пропонують зробити, це ввести військовий збір для ФОП на першій та другій групі. Це буде працювати таким чином, що ФОПи першої та другої групи, крім єдиного податку, ще будуть платити 1,5% військового збору від мінімальної зарплати. Зараз це 106 гривень 50 копійок, з 1 квітня мінімалка виросте, це буде 120 гривень додатковий щомісяць. Платіж від ФОП. За рік це 6560 гривень додатково в бюджет за одного ФОПа. Давайте подивимося, що про це каже голова податкового комітету. Ви знаєте прекрасно, що відповідно до меморандуму з Міжнародним валютним фондом ми повинні до кінця лютого надати пропозиції щодо збільшення надходжень до державного бюджету в обсязі там приблизно 40 мільярдів гривень. Власне, Кабінет міністрів, Міністерство фінансів, за лідерством Міністерства фінансів, вони підготували такі пропозиції, і вчора вони їх опублікували, вони вийшли вже в медійку, хоча до цього вони достатньо так жваво обговорювалися і в середовищі експертів, і з залученням партнерів, і залученням різноманітних стейкхолдерів. Там є достатньо велика кількість пропозицій, про які сказав Мінфін, вже оголосив, і серед них є сплата військового збору для ФОПів першої та другої груп від мінімальної заробітної плати. Угу. Зараз не сплачується, і Мінфін пропонує його ввести. Це відповідає логіці, бо, власне, військовий збір він повинен стосуватися всіх, стосуватися кожного. Ставка військового збору, відповідно, є загальна. Тобто, грубо кажучи, 1,5% будуть платити від мінімалки додатково на щомісячній основі? На щомісячній основі. Насправді, поки що ніхто не знає, як це буде працювати, і це лише концепція. Скоріш за все, декларації ФОПів доповняться новою графою, де крім єдиного податку ще буде рядок сплати військового збору. Таким чином буде щомісячна сплата, але щорічне декларування по такій сплаті. Проте, ця реформа задіне не тільки ФОПів на першій-другій групі. Планують міняти багато. Для всіх, хто продає ювелірні вироби, зі всіх продаж ювелірних виробів буде 1,5% військовий збір. Також для третьої та четвертої групи додадуть військовий збір 0,1% від оборотних коштів. Крім того, не забувають і ідею про введення акцизу для солодких напоїв типу Кока-Коли, коли за їх продажу, як за алкоголь, треба буде платити 5% податку акцизного. І це якось планується імплементувати в декларуванні? Ну, технічно, напевно, так. Ми, дивіться, ще законопроекту нема, я не можу зараз говорити, яким чином це буде відбуватися технічно, але те, що така ідея і такий підхід він є, це я вам можу дійсно підтвердити. Ну, власне, навіть мого підтвердження не треба, якщо є публічна вже позиція Міністерства фінансів. Так само є пропозиція від Міністерства фінансів про введення військового збору з певних операцій, з певних операцій, ну, наприклад, придбання ювелірних виробів. І також з тих платників, які є платниками третьої, четвертої групи в розмірі 0,1% від обороту. Ну, не від обороту, а від наданих, обсягу наданих послуг. Тобто транзакційний податок по великому рахунку? Ну, ні, транзакційний податок – це трошки інше. Якщо ми говоримо з вами про обсяг проданих товарів, реалізованих послуг, це ж не транзакція. Тобто ми ж не говоримо про оподаткування, скажімо, ну, позик, наприклад, да, чи перерахунку в грошей, які з рахунок на рахунок перераховуються. Це не про це. Більше, напевно, до роздрібного акцизу, коли є певна категорія товарів, і вона буде оподатковуватись за там певною ставкою. Да, десь так. Окей, тобто, фактично, можна так резюмувати, що оскільки це пропозиція, ми ще навіть не знаємо, коли вона почне працювати, і чи взагалі вона буде? Це збірка певних пропозицій. Це вже це не одна пропозиція. Там їх достатньо багато, і вони стосуються, наприклад, введення акцизу на солодкі напої. У нас в комітеті лежить вже законопроект, там більше півроку.
Загалом влада за рік розраховує залучити додаткові 44 мільярди гривень для фінансування армії шляхом комплексу реформ. Скоріш за все, реформа не відбудеться скоро, але має відбутися саме в цьому році. Перша редакція законопроекту має бути внесена в Раду до кінця березня. Далі голосування, правки, дискусії і, напевно, на початок травня закон зможе запрацювати. Таким чином, це збірка певних пропозицій. Загалом, які повинні надати, принести бюджету 44 мільярди по року. Зрозуміло. Ну, однозначно, що фінансування зараз це таке дуже болюче питання, тому, в принципі, з цим зрозуміло. І я так розумію, що там військовий збір – це маленька частина, там цей акциз – це ще якась маленька частина, але також, можливо, ще будуть якісь речі, які поступово будуть додаватися. А наскільки це оперативно планується, можливо, вести, можливо, маєте якісь коментарі по цьому, чи це там протягом місяця часу, чи це там до кінця року? Ну, до кінця березня вони повинні внести законопроект до Верховної Ради. Окей, я потім ще не думаю, голосування, правки. Не будемо з ним зволікати. За тими підрахунками, які на сьогодні є в Міністерстві оборони, видатки повинні бути збільшені. Ну, тобто ми не обійдемося без змін в тій чи іншій мірі, але які зміни будуть? Це правда. Як наслідок, ми отримуємо немалу податкову реформу та збільшення податків, які стосуватимуться фактично всіх. ФОПи першої та другої групи щомісяця будуть платити додатково біля 120 гривень військового збору та будуть це декларувати. ФОПи на третій та четвертій групі будуть платити 0,1% з обороту і теж будуть це окремо декларувати. До речі, юридичні особи на третій та четвертій групі теж отримують цей додатковий податок. Також планують додати акциз на солодкі напої, додатковий військовий збір з продажу ювелірних виробів. Також є ще якісь речі, про які не анонсують, але їх теж додадуть, і з часом ми про це дізнаємося. Тим не менше, не переключайтесь, впевнений, що вам буде корисний мій наступний ролик, тому на нього переходьте. Побачимось в наступному відео.